Завжди політичні кампанії в Україні, коли задавався питання про фінансування, висували легенду про те, що вони фінансуються малим та середнім бізнесом, який люди бояться називати, оскільки вони живуть в умовах злочинної влади. Я можу вам заявити абсолютно чітко. Президентська кампанія буде фінансуватися виключно за рахунок моїх особистих коштів, з яких сплачені всі податки в Україні, які задекларовані в моїй особистій декларації. І я думаю, що це буде перший приклад, перший крок прозорості і антикорупційності політичної діяльності, яку мають наслідувати інші політичні учасники виборчих перегонів.